Але як бути з цими примарами? Лиши це чарівні, Леді Баг. Підкріпись. Синхронізуємо годинники. Тепер у мене такий самий відлік. Підкріпись. Готовий, Астрокоте? Готовий, Космобаг. Добре, стартуємо. Чарівна Леді Баг! Вдалося! Няв! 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 Няв-няв! Як гарно! Що це за мелодія? Класичний твір. Так казав Кототустра. До речі, про що ти хотіла поговорити на Ейфелевій вежі?